хто тут до нас у гості зранку прийшов. Ось так. Пташечки не тільки літають, а ще й ходять у гості зранку. А чого ж не прийти? Дивіться, яка галявинка. А вон ще прилетіла, ви бачите? Ще прилетіла. Які вони гарні. Та в них там якісь стосунки, напевне. Вони щось з'ясовують. Ну. Головне, тільки не подеріться. Нам не треба ніяких бійок, ніяких війн. Нам треба мир, злагода, любов, кохання. Ну, помирилися. Ну, тоді отак і продовжуйте. А у нас тут, подивіться, яка краса. У нас тут кульбабкова галявинка. У нас тут концерт пташиний. Зранку і до самої ночі. І у нас ось такі дерева. Ось такі дерева, дивіться. Гарного всім дня!